пор в евротурнирах чемпионы Украины в гостях никогда не наверстывали упущенное ранее дома. Однако иного пути у них не было, и киевляне играли на победу. Но чехи создали заслон из 5-6 человек еще до середины поля. Постоянно прессинговали, и единственный, по сути, опасный момент у ворот Томаша Поштулки в первом тайме возник, когда в штрафную хозяев ворвался защитник «Динамо» Юрий Дмитрулин. Он был откровенно сбит Михалом Хорником, но свисток французского судьи Визыря молчал. После перерыва киевляне вели свежие силы. Коновалова, Белькевича и Владимира Маковского резко взвинтили темп, и результаты добились лишь на 88-й минуте. Маковский слева отдал передачу на Андрея Шевченко. Удар, Поштулка отбивает мяч прямо на ногу своему защитнику Петру Габрилю, 1-0 в пользу «Динамо». В дополнительное время преимущество было за киевлянами, хотя и прожане дважды имели голевые ситуации. Зараз подивіться в повторі атаку господарів. Дуже небезпечно атакували праські футболісти. Ну, на щастя, динамівців м'яч вийшов на кутовий. Мартін Гашек. Знову на Локвинця. Але то знову обігрує на другому поверсі Гусин. Молодець Олександр Шовковський. Молодець наш голкіпер. Браво! Ну а що скаже нам Андрій Шевченко? Неточна передача була на Андрія. Торкнувся м'яч ось із футболістів Спарти. Це повтор епізоду. Зіголь бив буквально в притул, розстрілював ворота Шовковського, але наш голкіпер зіграв блискуче, своєчасно вийшов. Нагадаю, що відзначився Андрій Шевченко наприкінці другого тайму. Динамівці ведуть 1-0, але цілком можливо, що так, буде футбольна лотерея. Будуть післяматчові пенальті. Штатний пенальтіст київського «Динамо» Сергій Ребров. Занотуємо. Ребров встановлює м'яч на 12-метровій позиці. Томаш Поштулка в воротах. Реакція трибун. Удар! Гол! Гол. Молодець Ребров, але все-таки Томаш Поштулка, ви бачили, вгадав напрямок польоту м'яча, зреагував на цей удар. Але удар в виконанні Реброва виявився сильним, подивіться в повторі, і м'яч від долонь Поштулки влетів в сітку. Сьомий номер Мартін Чижик. Удар Спарти. Чижик проти Шовковського. Шовковський проти Чижика. «Динамо» в серії пенальті веде 1-0. Удар! Гол! Повтор. Наш голкіпер намагався вгадати напрямок польоту м'яча. Каха Каладзе. Удар, гол! 2-1 «Динамо». Красномовний жест Кахи Каладзе. Не тільки Україна, а й Грузія зараз вболіває за київське «Динамо». Адже в складі «Динамо» виступає грузинський легіонер Каха Каладзе. Ось його удар. Ніяких шансів Поштулці не залишив Каладзе. Вотава. Ліберо. Спарти. Удар Шовковський! Браво, Саша! Браво! Блискуче, але попереду ще будуть удари. Шовковський парирує м'яч після 11-метрового, який виконав Томаш Вотава. Два-один, «Динамо» попереду.
Андрій Шевченко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну що ж так, Андрію? І динамівський промах. Андрій Шевченко пробив в кут, але Поштурка зреагував на цей удар вдало і парирував м'яч. Страчені. Людек страченім. Удар, Шовковський знову парирує удар. Ну тепер, хлопці, треба ж забивати ті м'ячі, що залишилися, ті удари. Людек страченій невдало пробив удар, виконав цей удар, але блискучі дії Олександра Шовковського. Сергій Коновалов. Сергій Коновалов не забиває пенальті. Поштулка. Поштулка. Як і Шовковський, також відбив два удари. Рахунок 2-1 зберігається. Восьмий удар, четвертий удар виконують чехи, а загалом вже восьмий пенальті. Мирослав Баранек на ваших екранах. Далеко розбігається, сильно проб'є. Удар і знову Шовковський! Знову Шовковський парирує удар. Ну я не знаю, як завершиться цей матч, але... Поставимо три крапки після «але». Мирослав Баранек не забиває. 2-1 рахунок серії пенальті зберігається. Ну, динамівці. П'ятий пенальті виконує Юрій Дмитрулін. Юрій Дмитрулін, удар, гол, гол! Рахунок стає 3-1 на користь «Динамо» в серії пенальті. І п'ятий пенальті Спарті бити. Вже не потрібно. «Динамо Київ» в лізі чемпіонів. Ну нарешті, нарешті досягли динамівці. Але добряче нам попсували нерви, погодьтеся. Зараз тренери, ви дивитесь, повторює удар Дмитруліна. Тренери обнімають Валерія Лобановського, його асистенти. «Динамо Київ» в лізі чемпіонів. З цим ми і вітаємо київських динамівців. Бажаємо їм виступити не гірше, ніж у минулорічній лізі чемпіонів, а можливо і краще. Сподобалось? Став лайк київському «Динамо».